Отримати консультацію гінеколога, перевірити зір, здати базові аналізи та інше мали змогу коломияни та гості міста. Переважно такі акції відбуваються у середмісті Коломиї. Однак цього разу у місті над Прутом її влаштували на ярмарку. Лариса Воднєва у складі мобільних медичних бригад вимірює рівень глюкози у крові. Люди повинні знати про свою рівень глюкози, бо цукрові діабети – це є дуже небезпечні захворювання. Дуже багато людей. Що стосується вимірювання рівня цукру глюкози в крові, то людей дуже багато йде. Так само того року ми вакцинували людей. Тут також можна пройти і інші важливі тестування – ВІЛ-СНІД, вірусні гепатити. Медикині Вікторія та Ольга перевіряють охочих на наявність ковіду та проводять обстеження на дифтерію і стафілокок. Ми по району їздимо переважно, нашого Коломийського. Дуже задовільно. Хто не має можливості сходити до сімейного лікаря, ми приїжджаємо, люди в районі. Але переважно люди щеплюються. Задоволені акцією і відвідувачі ярмарку. Я дуже рада, що є можливість перевірити своє здоров'я. Чи не найбільша черга до окулістів? У нас є різні представники, і мобільні гінекологічні бригади, і мобільна оптика, і можливість пройти аналізи, пройти базові обстеження, отримати консультації наших лікарів, люди мають на місці. Статистика дуже невтішна. Дуже багато виявляється захворювань, онкозахворювань. Якомога раніше ми виявимо ці захворювання, і лікарі зможуть надати якісну медичну допомогу. Тому для мене дуже важливо, щоб усі мали можливість і щоб медицина була доступна. Мобільні бригади працюють щодня у різних містах та селах Прикарпаття. Саме так мешканці області мають нагоду безкоштовно перевірити стан здоров'я. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».